Так що Брежнєв знав, хто і що собою представляє ті люди, які помалі у приті власті. В 1967 году Ватикан через своих представителей передал МИД СССР, что глава Римской католической церкви готов встретиться с представителем советского руководства. Скорідно, за 20 хвилин, звісно, не скажеш. Це незвичайно. Значить, була пропозиція 45 хвилин доповідь, 10 хвилин доповідь контрольно-ревізійної комісії, 7 хвилин виступаючих і 3 хвилини для доповіді. По області у нас 49 400 гривень, то в 13-му ми зібрали 76 500 гривень. Це, будемо говорити, вже щось. Найкращі показники по внесках мають міста Ужгород, Мукачево, Хуст. Проте в ряді районів ситуація з внесками вкрай незадовільна. Це насамперед в Віршавському, Виноградівському, Міжгірському районах. Я зараз не буду зупинятися, знаєте, бо неприємно будуть речі говорити, але скажу так, що практично деякі секретарі, не тільки первинних організацій, а райкомів просто не хочуть займатися цим питанням. Просто не збирають вони внески. Не збирають. Навіть не говорять про це секретарям первинних організацій з рядовими комуністами. За цей рік ми зібрали 46,5 тисяч гривень, і вже на одного в нас припадає за ці три квартали 2 гривні 7 копійок. Проте просто констатувати стан з обліком членів партії, стан сплати членських внесків, ріст первинних партійних організацій – це чисто формальний підхід. Слід самокритично визнати, що первинні партійні організації у нас ще досить слабі. Збираються вони час від часу, а внесками займатися не хочуть ані секторі партійних організацій, ані, як я вже сказав, секторі райкомів, навіть там, де є штатні наші працівники. Якщо... Мандатна комісія перевірила виписки з постанов міських і районних партійних конференцій про обрання делегатів на нашу 36-ту обласну конференцію, видала повноваження всіх делегатів дійсно. Рік у рік зростає чисельність жінок у партії, вони активно працюють у нас в первинних організаціях, а багато з них сумлінно виконують обов'язки керівників міських, районних партійних організацій. Делегатів на нашу конференцію обрано 11 жінок. Національний склад делегатів такий. Українців 38, росіян 7, угорців 2 і русинів 2. Три роки і скільки людей приймає участь у виборах у цьому році? Ну або в останніх виборах. За це, але люди голосують за них. Чому так? Треба задати собі питання. Ну ми проводимо роботу, нас агітувати самих не треба. Але все ж таки, ну чому люди голосують за цих, що з них нищать, над ними і змиваються, над ними, як кажуть, ну це зовнішній фактор. Будемо казати за внутрішні наші, будемо так казати. Я хочу сказати, що любе мероприємство, навіть сьогоднішнє, що треба зробити, це вкласти багато коштів. І ви знаєте самі на місцях, якщо треба зробити якусь протестну акцію, купити вінки, піднести до того, на все це треба фінансів. Якщо гарна політика, як кажуть, тоді і фінансів є. Якщо фінансів нема, значить неправильно тобто. Давайте, я ж чую від наших комуністів про ці членські внески. Ну я можу сказати, ну якщо, дивіться, по тому три приклади,
що у нас рост 10%, там нараховувалося туди, потім 70% має бути виписана газета «Комуніст» за свої кошти. Я розумію, але з тої пенсії нещасної 970 або 900 тих, бо ви знаєте, що наші люди завжди виїжджали на заробітки, на сезонні роботи, і їм дають тільки мінімальну пенсію, якщо ще дадуть. Та з тієї мінімальної пенсії, що можна прожити, та ще купи газету заплати і плюс плати членські внески. Я коли починаю говорити, я боюся людям казати за ці членські. І ще вчора на парламентських виборах 2012 року комуністична партія отримала підтримку наших громадян. І ми мали свою фракцію, яка боролася за інтереси простого народу. А сьогодні нас не тільки нет в парламенті, сьогодні комуністів хочуть ще й зробити ізгоями, врагами народа, сепаратистами, терористами і так далі. Обвиняють во всіх бедах. Неофашисти сносять пам'ятники Леніну, основателю українського государства, сравнивают Сталина с Гитлером, а по зомбоящику показывают документальные фильмы про героев, которые спарывали животы, убивали, насиловали наших женщин и своих же соотечественников. Идет запугивание всех несогласных. Используются разные методы давления, но мы устоим. Прежде всего, надо лучше сплотить наши ряды городских, районных, первичных организаций, потому что именно сплоченная работа поможет нам устоять против этих нехрестей. Выборы 2014 года показали нам всю красу американской демократии. Про выборы без выбора. То есть выбор был, но выбирай, не выбирай, результат оглашен заранее. При колоссально маленькой явке и отсутствии голосующих двух регионов мы получили состоявшиеся выборы. На фоне всех этих событий самым неприятным сюрпризом стал еще и побед наших товарищей из фракции, которые оказались нам вовсе не товарищи, и это были далеко не рядовые члены нашей партии. Какое колоссальное давление оказывает на нас, что люди, которые столько лет скрывали свое истинное лицо, наконец-то его показали. Ну, Бог им судья. Сейчас пытаются развалить партию, и наши враги сделают для этого все, что смогут. Наша первоочередная задача – это не выносить ссор из избы, а продолжать работать в нашем направлении. И даже если кому-то и не нравятся принятые решения, мы не должны отходить от принципа демократического централизма. Обсуждение наших внутренних проблем не принесет... Я не смог палатку поставить, потому что я не смог обеспечить безопасность своих людей, что старших товарищей, что молодших. Ви розумієте, постійно оце все. Ми в важких працювали. Були деякі товариші, які приходили, кажуть, Мирославу, я це розношу і так далі, тому подібне. Важко, але працював місько. І треба шукати якісь шляхи, треба зробити цього якісь виводи і так далі. Звичайно, що... І в цій серйозній обстановці нам приходиться працювати. Я вкратце не буду розпространятися. Вкратце чуть-чуть розкажу про життя діяльність нашої партійної організації, тому що, як і в докладі було підчеркнуто, що життя діяльність партійної організації, її результат йде через призму наших виборів. Вибору виходить. Щасливо я тим, що мені приходилося очолювати виход на Закарпаття і молодіжну організацію області, і партійну організацію області, і раду обласну, і обласний виконавчий комітет. Ви знаєте, я, наприклад, що багато не говорити, сьогодні, слухаючи вас і знаючи добру обстановку в області і в країні, бо без цього такі, як я, не можу жити, щоб я кожен день не вислуховував всяку інформацію з різних джерел. І ще багато не говорити, має таке враження, що сьогодні, як ніколи, для комуністичної партії є база для роботи. Більше 40 чоловік. Ми разом, ми спільно із комуністами проводили акції протесту, проводили мітинги, збиралися як на 1 і 9 травня. Також проводили 7 листопада великий жовтневий соціалістичної революції. Також у нас була своя акція особисто молодіжна, це про повернення Романа Олександра Фадєєва «Молода гвардія» у штабну програму. Це проводилось у вересні 2012 року біля всіх обласних адміністрацій по Україні. Проводять, у них же ж годовщина от этой, Майдану.
значит, они там поднимают и будут блокировать, и все неизвестно, что там будет. Сейчас, не знаю, остался я, к сожалению, здесь, и там некому, ну, Сахарова занимается, хоть тут ее критиковали, но она занимается сегодня. Значит, первый секретарь обкома партии, Александровская, вы знаете, быстренько легла в больницу, значит, и все, и чтоб только, значит, не виноват. Ну это же глупость, вы же прекрасно понимаете. Правильно, партию уничтожить невозможно. Как они не пытались, и суды, и фракцию разогнали, и все делали, все. Значит, но насколько авторитет Петра Николаевича, который объехал практически все государства Европы, все компартии выступили, приезжали нам юристы из западных, с европейских государств, которые отстаивали интересы в суде, значит, и они вынуждены были отнести эти суд. Но это не снят вопрос еще о запрете компартии. Мы еще не знаем, как Верховная Рада, которая сейчас соберется 27-го, и как. Вы представляете, кто там сегодня в Верховной Раде, а ведь они ставят вопрос не о запрете коммунистической партии, а ставят о запрете коммунистической идеологии. Так. Тогда вообще о левом движении и говорить нечего будет. Вы понимаете, что ни знамя, ничего там, все это канет в лету и все, будет запрет, и если где-то поднялись, только в подпольном можно будет работать. Вот к чему идет. И сегодня узурпировали всю власть. Тем, что вы направляете все документы Центрального комитета партии, кроме обкомов партии, еще и на райкомы партии. Да мы специально создали сеть, специально сеть для того, чтобы, что принимается, какие решения принимает Центральный комитет партии, сразу шло в райкомы партии, шло до первичных организаций, чтобы быстрее дошло все это до непосредственно коммунистов, до людей. Так что же в этом, в чем же обвинять сегодня Центральный комитет партии? Де Янукович там і Свобода, і Тягнебок там. Розумієте? І давно вони знали про ті всі збройні формування, і ці футбольні фанати, це були всі репетиції і так далі. От про що ми повинні говорити людям. І щоб ми святкували всі Новий рік з Дідом Морозом або з нашим Ісусиком, як ми окличуємо, або Ізушком, як у нас в Закарпатті кажуть, що в нас не ходив Санта-Клаус. От. Ми повинні працювати так, як тут було все сказано.